Слава Ісусу Христу! Вас вітає католицька програма «Скеля». Сьогодні, коли католицька церква відзначає урочистість всіх святих, ми запрошуємо вас до перегляду чергового нашого випуску. Ми поговоримо про основні події життя церкви за минулий місяць, а також згадаємо паломництво до Фатіми, яке відбулося в честь століття об'явлення про Святої Богородиці. Почнемо з огляду подій. Увечері 5 жовтня в новозбудованій тимчасовій каплиці в парафії святого Івана Павла II зібралися парафіяни та гості, а також прибули священники з околичних парафій, щоб разом святкувати першу Євхаристію на місці, де буде зведено церкву та центр святого Івана Павла II, розпочинаючи літургію, митрополит освятив вівтар та каплицю. На початку своєї проповіді архієпископ Мечислав пригадав, як півтора року тому, 16 червня 2016 року, держсекретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін освятив наріжний камінь під будівництво храму та центру святого Івана Павла II, свідками чого були присутні парафіяни. Тому, надіючи відкриттям і посвяченням цієї каплиці, ви повинні пам'ятати, що це не кінець, але початок. А те, що є тимчасове, не може на постійно вписатися в панораму архідіцезії і міста. У святкуваннях взяв участь голова Сокільницької сільської ради Сулимко Тарас і Щербатий Олег, заступник начальника слідчого ізолятора на вулиці Городоцькій, де парафіяни проголошують в'язням Слово Боже і для них виготовляють фігурку Матері Божої. Для храму це велика праця і також будування віри в нас. За сердечно дякую і надію, що це буде для нас заохоченням до щоденного навернення. Цього разу епископу вручити для представників Українського католицького університету цю пам'яткову доску, яку написано у капліці та приміщеннях Філософсько-Богословського факультету народилась і зростала парафія Святого Івана Павла, Римокатоліцька, під батьківською опікою і перечислені особи. Також я хочу подякувати księдзу Прелатові Канонікові з Польщі за цей символічний дар, який він хоче від свого серця передати цей хрест, як священник, який народився в цій місцевості. І сьогодні з нами переживає цю радість, що в його парафії знову буде розвивалася латинська церква, латинському обряду. Я також хочу передати на руки вашого настоятеля для вас маленький подарунок. Це є мощі святого Івана Павла II, частина його тіла, який є тут нашим покровителем. Я вірую, що через його заступництво ми будемо випрошувати потрібні ласки для себе, для нашої парафії, для наших близьких. На головній стіні каплиці розпочато малювання копії ікони Матері Божої Милостивої з митрополичої базиліки, яка є як знак того, що парафія росте і будує храм. Отець Ґжегож закликав усіх бажаючих приходити до каплиці, щоб і самому взяти участь у написанні цієї ікони. На завершення Фатімського року в Римсько-католицькій церкві в Україні 13 жовтня у митрополичій базиліці архієпископ Мечислав Мокшицький очолив урочисту святу месу. Проповідь виголосив єпископ Харківсько-Запорізький Станіслав Широкардюк. Співслужили єпископ Одесько-Сімферопольський Броніслав Бернацький, єпископ Кам'янець-Подільський Леон Дубравський, єпископи-помічники Львівський Леон Малий і Едвард Кава та єпископ-сеньор Мар'ян Пучик і генеральний вікар Львівської архідіецезії Юзеф Павлічик.
Духовенство, монашество і міряни пройшли вулицями міста з фігурою Фатімської Матері Божої від катедри до храму Матері Божої Громнічної. Молитовний похід очолив єпископ Броніслав Бернацький. Перед входом до святині архієпископ Мечислав Мокшицький передав привезений з Фатіми камінь отцям-домініканцям, котрі здійснюють академічне душпастерство у цій парафії. Прошу, щоб ми щоденно єднали покуту з молитвою Розарія, намірені миру у світі в Україні. Прошу, щоб ненависть не перемагала в наших словах, думках і вчинках. Схвалом споглядаємо факт, що незважаючи на свободу в Україні, він не повернувся до рук законних власників. Та сподіваюся, що справедливість врешті переможе, що переможе братня любов, що переможе віра в Бога. Я глибоко в це вірю. А свідком мені нехай буде камінь, привезений з місця об'явлень Фатімі, який я передаю отцям домініканцям, і який буде вкладено у вівтар, якого консекрацію з Божою допомогою завдяки заступництву Матері Божої Фатімської і людській доброті колись будемо звершувати. За тих всіх ранених, які в лікарнях, за тих, які оплакують своїх загиблих з поводу нашої батьківщини. Нехай Матер Божа випросить їм потрібних ласк. Цей камінь призначено для вмурування у пособоровий вівтар, який буде встановлено в храмі Матері Божої Громнічної після його повернення Римсько-католицькій церкві. Ми тут зібралися на сьогоднішній нашій урочистості мурування наріжного каменя в нашій святині, яка починає тут будуватися. 13 жовтня, рівно через 100 років після дня, коли Матір Божа востаннє з'явилася трьом пастушкам у Фатімі, митрополит Львівський архієпископ Мечислав Мокшицький освятив та вмурував наріжний камінь під зведення костелу Матері Божої Фатімської у Зимній воді біля Львова. Настоятель парафії, отець Ян Фафула, з радістю привітав митрополита Мечислава на початку цієї урочистості. Поблагословиться і наріжний камінь, який кладемо в ім'я Ісуса Христа і вчинив, щоб ця справа почалася, зростала і завершилася в Христі, якого ти постановив початком і метою всіх речей. Нехай в цій святині люди отримують благодать таїнств, нехай закликають і прославляють ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Спільнота римокатоликів у Зимній воді має давню історію, проте від часів незалежності України так і не отримала у власність свого храму, котрий був зведений ще у 17 столітті. Проте зараз належить греко-католицькій громаді Зимної води. Ми розпочинаємо і Богові, Божій Матері, дякуємо дуже за цей радісний історичний день до нашої церкви, до вашої спільноти парафіальної. І той господар, що мав цю ділянку, він згодився відпродати. Ну і наш ксьон захотів, каже, ми захотіли її купити. Скільки тут було суперечок. З цього боку сусіди були добрі, а з цього сусідка вона не хотіла. І завжди казала, що не буде тут того, не буде, тут мені не треба, щоб тут з'їжджалися машини, щоб тут співали по-польськи, мені не треба тут поляків. От. Але як з Божою помочою. Тоже бо Господь допомагає. Двадцять 21 жовтня, в день спомену блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідіецезії, у Теологічному інституті святого Йосифа Більчевського в Брюховичах
відбулася інавгурація академічного року 2017-2018. Євхаристію в академічному храмі очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Інавгураційна академія розпочалася з виконання студентського гімну «Gaudeamus Igitur», після якого ректор семінарії отець Петро Бжеський привітав присутніх гостей, серед яких генерального консула Польщі у Львові пана Рафала Вольського, пана Андрія Юраша, директора департаменту у справах релігій та національностей Міністерства культури України, ректора греко-католицької духовної семінарії у Львові отця доктора Ігора Бойка, проректора Львівської православної богословської академії Української православної церкви Київського патріархату, протоієрея Михайла Сивака, ректорів римокатолицьких семінарій у Ворзелі та Городку, професорів, семінаристів та студентів інституту. Інавгураційну лекцію на тему «Триває суперечка про людину. Від антропологічної помилки до антропологічної революції» виголосив отець доктор Славомір Новосад, професор Люблінського католицького університету Святого Івана Павла ІІ, декан факультету богослів'я. Духовні і світські особи, котрі виявили бажання здобути знання на курсі А і курсі Б, склали присягу та отримали індекси, які їм вручив отець Славомір Новосад. У рік єпископа Яна Цінського та з нагоди інавгурації академічного року 2017-2018 20 жовтня в Теологічному інституті імені Святого Йосифа Більчевського в Брюховичах відбувся симпозіум «Церква у часи перемін». Вступним словом його відкрив директор інституту отець доктор Яцик Уліяш. Насичену маловідомими фактами доповідь «Генеза. Історія покликання єпископа для римських католиків в Україні» в особі отця Яна Цінського виголосив єпископ-сеньор Мар'ян Бучик. Отець доктор Яцик Уліяш розповів про малознану сучасникам постать рідного брата єпископа Яна Цінського, отця Володимира Цінського. На завершення святу месу для учасників симпозіуму відпровадив єпископ Мар'ян Бучик. 14 вересня у Фатімі відбулися центральні урочистості Всеукраїнського ювілейного паломництва з нагоди 100-ї річниці об'явлень про Святої Богородиці, які очолив митрополит Львівський Мячеслав Мокшицький. Паломники з усіх куточків України прибули у Португалію, щоб тут, у долині об'явлень, молитися за мир в Україні, а також присвятити нашу батьківщину непорочному серцю Марії. Як це було, дивіться в нашому сюжеті. Перш за все, будучи учасником паломництва до Фатіми, я прагнув відкрити для себе фатімське об'явлення наново, не чуючи про них, але будучи свідком тих людей і тих всіх паломників, котрі в ювілейному році хотіли поклонитися тому місцю і зачерпнути там теж світла, бо світло, яке приходить згори. І це є велика подія. Папа Римський Франциск 13 травня відвідав Фатіму і саме там сказав, що Фатіма – це є плащ світла. Ну і таким я сподівався, що зможу долучитися до того заклику покути. Я там хотів мати свій час на молитву, щоб не тільки занести свої особисті прохання, а в особливий спосіб молитися за мою архідіецезію, мою дієцезію, за всіх священників, богопосвячені особи. І ті інтенції, які люди мене просили, а в особливий спосіб, всі хотіли, щоб там занести молитву про мир нашої батьківщині. З собою, перед усім, після того паломництва, привіз такі постановлення, що щоб більше віддати своє життя Божої Матері, що Бог до нас через нею говорить нам, підказує, що в своєму житті поміняти, з чим вийти до людей. А особливо таке постановлення, щоб звернути більшу увагу на молитву на Розарій. Я відчув ту присутність Матері Божої в тому святому місці, також в своєму серці, і те прагнення молитви за свою батьківщину, за свою родину.
також за всіх своїх друзів, за всіх тих, хто мене оточує. Думаю, що я в майбутньому колись сюди ще раз поїду. Обов'язково поїду, щоб побути більше, щоб задуматися, побачити це святе місце, розважити всі ці таємниці цього об'явлення. Ну і зрозуміло, щоб ближче цю атмосферу, це відчуття запросити в своє життя і якось реалізувати. Такими були події минулого місяця. Дивіться наші новини та сюжети, які постійно оновлюються на нашому каналі YouTube. Ми з вами побачимося в кінці листопада. Нехай береже вас Господь!